Укрпошта 2 вересня ввела в обіг поштовий блок до 400-річчя Хотинської битви. Його створили спільно з поштовими адміністраціями Польщі та Литви. Тираж блоку склав 20 тисяч примірників. На марці зображений фрагмент репродукції картини польського художника Юзефа Бранта «Битва під Хотином». Марка випущена номіналом W, що відповідає тарифу пересилання непріоритетного листа до 50 грамів наземним транспортом до іноземних держав вартістю $1,5. Спецпогашення спеціальними поштовими штемпелями перший день відбуваються у Києві та Хотині. Художнє оформлення створював польський дизайнер. Ескіз був розроблений поштовою адміністрацією Польщі і наданий усім учасникам цього проєкту. Ескіз є єдиний для усіх трьох поштових адміністрацій. Різняться лише написи на цьому поштовому блоці. Усі вони виконані своєю мовою і мають різну номінальну вартість відповідно до валюти тієї чи іншої країни.